більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Тарас Шевченко. Всечесні отці, вельмишановне товариство, добродії просвітяне, дорога молоде, любі діти, вітаємо вас на святі українського слова та національного духу. А ще, коли Господь не збудує дому, дарма працюють його будівничі. Коли Бог не поблагословить будову дому, дарма праця тих, хто його ставить. Коли Бог не поблагословить наші змагання, дарма буде наша праця. Таким домом, котрого будову має поблагословити Бог, є ціле наше народне життя і християнське життя. Кожної родини, зокрема, і кожної одиниці. Андрій Шептицький. Руська мати нас родила. Руська мати нас родила. Руська мати нас повила. Руська мати нас любила. Чому ж мова їй не мила? Чом ця не встидати має? Чом чужую полюбляє? Маркіян Шашкевич. Нам усім як нації ніщо не прийде задарма. Нам ні від кого ніякої ласки не надіятися. Тільки те, що здобудемо своєю працею, те буде справді наше придбання. Іван Франко. Слово, моя ти єдина є зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Леся Українка. Блажен, хто сіє у народі зерно найкраще на землі, зерно любові, братерства, згоди в громаді, в хаті і сім'ї. Олександр Конинський. В історії українського відродження періоди злету завжди чергувалися з періодами глибокого занепаду. Після короткої суспільно-політичної відлиги наставала глуха смуга реакції, завмирало національне життя, згасала надія. Але згодом крига скресала, знову оживали сподівання. На хвилі одного з таких бурхливих періодів національного піднесення у Львові в грудні 1868 року виникло українське громадське культурно-освітнє товариство «Просвіта». Сьогодні всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка, 150 років заснування якого відзначаємо цьогоріч. Урочиста академія на Золочівщині саме сьогодні, у день народження нашого пророка Тараса Шевченка, натхненника просвіти, скликала у цей зал усіх, хто причетний до утвердження української національної ідеї, хто дбав, дбає і дбатиме про розвиток національної культури, відродження історичної пам'яті, піднесення духовності, формування національної свідомості та будівництва української України. Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на одного кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами, цілуються і часу ждуть. Лиш то брата в домовину з гостей на цвинтар понесуть. А ти, о Господи єдиний, скуєш лукаві й уста, язик отой велеречавий, мовлявший, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик, і де той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить. Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради тих людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово, і помичене, наче стоптана трава, і думка ваша, і слова,
неначе срібло куте бите і семикрате перелите огнем горнилі словеса твої, о Господи святі, розкинь же їх по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі, убогі діти. У травні 2015 року конференцією Золочівського об'єднання Товариства «Просвіта» обрано головою Ярину Сухецьку. Від 25 лютого 1990 до травня 2015 чверть століття просвіту очолювала, здобувши беззаперечний авторитет серед громадської Золочівщини, Олександра Юскевич. Запрошуємо почесну голову Золочівського об'єднання Товариства просвіта імені Тараса Шевченка, пані Лесі Юскевич, відкрити урочисту академію історико-мистецьке дійство «Світло просвіти». Наших радість розквітла, щоб запалала віра в серцях. Царю Небесний, всесильний Боже, мудрість і силу і ласку нам дай, щоб подолати діло вороже, визволить рідний батьківський край. Царю Небесний, Боже єдиний, будь нам зорею у часі тривог, знаком, що з нами в кожну хвилину сила і правда, з нами наш Бог. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити 150-річчя з дня створення найбільшої і наймасовішої громадської організації «Просвіта» і 30-річчя її відродження. Носить вона ім'я Тараса Шевченка. Тому недаремно цей ювілей ми поєднали із днем народження 9 березня Тараса Шевченка. Наше завдання і надалі – нести світу науки, правди, добра у кожне серце, у кожну родину, у кожен дім, вселяти віру і надію тим, хто її втратив, прищеплювати любов і шану до рідної мови, історії, до рідної культури, будувати українську Україну. Мов іскру погасли, ми будемо надію на завтра світліше, щоб віри не втратив люди, щоб бачили шлях свій ясніше. Слава просвіті і просвітянам! Слава Україні! Героям слава! Дай силу, дай духа.
просвітницьких спільнот у всьому світі. Діяльність просвіти завжди, від дня заснування 1868-го, мала величну місію – незалежність України, державність народу, об'єднаного прагнення зберегти та примножити власну духовність, рідну мову, історію, культуру. Саме тому просвіту полюбив і зберіг рідний народ. Саме тому просвітян переслідували і фізично нищили вороги, забороняючи у різні періоди дію товариства. Та попри те, просвіта і надалі несе свою об'єднавчу націєтворчу місію. На відміну від новостворених партійних громадських організацій, що діють чітко на вимогу і догоди певним політичним силам. Мусимо бути стійкими, пильними, гідно нести своє українство. Роман Іваничук, лауреат Шевченківської премії, Герой України, почесний голова Львівського об'єднання просвіти, сказав знамениті слова. Просвіта має жити вічно. Україні ніколи не буде забагато світла цивілізації. Особливо в нових умовах нашого буття. В центрі просвіченої Європи той смолоскип і та зоря хай запалають новим могутнім полум'ям. Не для засліплення сусідів, а для того, щоб вони побачили нас, зацікавились нами та визнали собі рівними. За роки свого існування це була дорога здобутків і втрат, перемог і розчарувань, але та дорога націєтворча, державотворна, просвітницька. Офіційно новітня історія просвіти на Золочищині розпочалась 15 лютого 1989-го. Коли на Золочівському радіозаводі був створений первинний осередок Товариства української мови імені Тараса Шевченка, головою якого обрано Володимира Бандуру. Разом із ним пліч-опліч були побратими Мирослав Задорожний, Данило Присяжний, Павло Третяк. Вітаємо оплесками перших золочівських просвітян, які присутні на нашій академії. Страху. Ми з вами перегорнули сторінку історичну.
Запрошуємо Оксану Криницьку розгорнути сторінку пам'яті і шани. У ювілейний рік просвіти з глибокою шаною і вдячністю схиляємо голови перед пам'яттю тих людей, що стояли біля витоків меморіалу, руху, просвіти. Згадаймо їх поіменно. До незалежності. Але Шевченко
наголошував, що воля не здобувається, не приходить сама. Вона здобувається боротьбою і кликав до боротьби за волю. Але найголовніша ідея Шевченка – це усвідомлення того, що тільки в рідній хаті, в рідній державі може бути щастя і воля. І, власне, ці ідеї Шевченка взяли в основу діяльності просвіти, яка була створена 150 років тому. І треба розуміти, що подальший хід історії, власне, змінений просвітою. Бо саме просвіті ховалися кадри борців за волю України, світові стрільці, воїни УНУПА. Ідеологи, знову ж таки, ООН, Микола Дужий, Петро Дужий, постійно в своїх працях, які залишилися до нас, нам нагадують, що керівники ООН, наші лідери, формувалися по світі. Правда, чомусь історики наші забувають про це. Відкривається пан Бандера, новопрацю, хороших істориків. Отець Андрій був священником в селі Вогрилі. Але не згадую, що отець Андрій був керівником читальні і виховував своїх синів не тільки в дусі релігійного, на християнських засадах, а в дусі національного подвижництва. І сам Бандера писав, що він за дорученням просвіти читав лекції по селах. І, власне, це подвижництво залишилося і в історії, і в пам'яті. І тому в кінці 80-х років, а саме у 1988 році, за рік до Київського товариства, українці повернулися знову до просвіти. І просвіта організувала нас на збіг кінця 80-х і 90-х років. Ви всі пам'ятаєте, і всі ви були, то хіба оці діти і дуже молоді не пам'ятають і не були в товаристві української мови, тобто в теперішній просвіті. І ми знаємо, що просвіта завжди була на вістрі всіх суспільних політичних подій. І гранітної революції, і акції «Україна без кучми», «Помаранчева революція», «Революція гідності». Я, будучи довгий час на Майдані, мав можливість відвідати практично всі намети, які були із нашої області, і з інших областей. І не було жодного, де не було наших просвітян. І єдиний ми повинні взяти урок із цих наших звігів, що мало здійснити революцію. Мало одноразового такого піднесення. Будівництво держави – це тривалий час, рутинна така робота, повсякденна. А ми дуже швидко заспокоюємося і передаємо свої права, свої повноваження іншим політичним партіям, лідерам, які безконечно між собою воюють, дискутують, які забувають, для чого вони покликані, для чого ми їм передали ці повноваження та будувати українську державу. І тому радо заспокоюватися. Ми не маємо сьогодні спокійного сну, бо йде війна. Але ця війна буде виграна тільки тоді, коли вона стане війною всього народу. Так недавно сказав блаженніший Святослав. І це правда. Одні воюють, другі відпочивають на курортах. Одні збирають з пенсії, що мають, щоб підтримати наше військо, інші крадуть. І питання мови сьогодні не вирішено до кінця. Ця двомовність, яка на такою хвилею, особливо після Майдану, надійшла від того лозунгу «Єдина страна, єдина країна» неправильного, вона так і продовжується, немає передачі. Це подивитися, щоб десь не було вкраплення в той чи інший спосіб в
чогось російськомовного. Ну нема. Чи шоу, чи не шоу, чи фільм, чи не фільм. Тому ми кличемо всіх до праці, ми кличемо всіх до просвіти, ми кличемо всіх будувати ту українську державу, але ми її можемо збудувати тільки разом, усвідомлюючи свою велику місію і свою відповідальність от перед тими найменшими. Я дякую всім просвітянам Золотівського району, я дякую пані Олександрі, яка довгий час була лідером цієї організації, і я дякую від імені і Всеукраїнського товариства, і всієї нашої просвітянської громади, де всі її знали, всі її любили, шанували, не тільки ви. І я хотів би, власне, нагородити грамотою збройною, нашою просвітянською, Олександр Юшкевич, почесно голову Золочівського об'єднання, Всеукраїнського товариства просвіта, голову Золочівської просвіти в роки 90-ї 2015-ї. Піднесені духовності, формування національної свідомості та власне громадянського суспільства. Дуже добре, що пані Олександра знайшла достойну заміну і Золочівську організацію голова думками, діями. Пані Ярина Сухецька. Пані Ярина. Самодостатні, такі успішні, якщо не буде мати поряд, не будуть люди, які підтримують, які розуміють, які допомагають і втілюють хороші, цікаві ідеї. Я хотів би вручити грамоту Христині Просясній, автору нарису з історії просвітянського руху на Золочівщині «Разом к світлу». Що саме пані Христина Присяжна разом зі своєю донькою Любою Шанською написали музику до гімну просвіти, який ми сьогодні з вами виконували 2 тижні тому. Дякую вам. Всім вам дякую. Слава Україні! Відповідно до рішення Ради Товариства Просвіта від 7 лютого 2018 року, протокол номер 27, нагороджуємо подяками за утвердження української національної ідеї, розвиток національної культури, відродження історичної пам'яті, піднесення духовності, формування національної свідомості та громадянського суспільства в українській Україні Володимира Бандуру та Мирослава Задорожного, ініціаторів та перших очільників новоствореного в Золочеві товариства української мови імені Тараса Шевченка.
Ганну Сироку, прогресивну інтелігентку, лідерку громадського життя села Великовільшаниця, відроджувача національних традицій. Керівника народної капели бандуристів «Червона калина», популяризаторка українського мистецтва в Україні і за кордоном. Федора Кріля, активного просвітянина, автора численних віршів, активного дописувача історичних та культурознавчих рубрик до районного часопису. Народного вокального ансамблю «Пори року», музиканта-новатора та автора сучасних аранжувань українських пісень. Марію Рибку, одну з найактивніших голів осередки просвіти, невтомного ініціатора та постановника мистецьких заходів, вмілого диригента інтелігенції села Жуків, майстерного організатора творчих вечорів про місцевих талантів. Подякувати отримує Крюка. Андрія Карнедала, незмінного ведучого урочистостей, читця, декламатора, художнього керівника молодіжного театру «Край», учасника постановок просвітянського драматичного гуртка. Михайла Бабія, організатора вертепів та культурних заходів у селі Сновичі. По стану здоров'я ми передамо подяку пану Михайлу. Ярослава Максимовича, натхненника та засновника оздоровчо-фізкультурного центру, співавтора багатьох оздоровчих проєктів нашого міста. Багаторічного голову осередку просвіти села Бортки, ініціатора написання книги про історію села, режисера театральних постановок. По стану здоров'я подяку передаємо пані Олександрі. Оксану Сердюк, натхненницю та організатора мистецьких та музичних просвітянських постановок. Української книги, активного учасника культурно-просвітницької роботи, патріотичного та естетичного виховання громадськості. Від імені працівників районної бібліотеки імені Івана Франка запрошуємо до слова Інну Джегор і Віру Шафранську. Радість,
сьогоднішньої ювілейної зустрічі ми, працівники бібліотек району, хочемо вважати на всі і надалі стояти на сторожі української мови, духовності, культури, всебічно сприяти національній єдності, відродженню українських традицій і звичаїв, будити національну гідність і свідомість. І по можливості від все, що від нас залежить, робити для культурного, економічного, освітнього розвитку нашого Золочівського краю і всієї України. І запрошуємо всіх-всіх до співпраці. Станьмо всі під прапор Матері Просвіти. Нехай вона нас веде дорогою, об'єднаних усіх однією думкою і щирою працею до добра і щастя України. Оптимізму вам, мудрості і просвітлення, сил і натхнення у національно-просвітницькій роботі. Просимо прийняти від нас цю книгу. Читайте, насолоджуйтеся, смакуйте. Thank you.
високо поважне товариство, дорогі наші військовослужбовці, діти. Маємо сьогодні унікальну можливість вітати, згадувати, будувати плани. І це все завдяки відзначенню на державному рівні 150-річчя утворення першої української культурно-освітньої громадської організації «Просвіта». На самих початках створення «Просвіти» 11 лютого 1869 року у відозві до народу було окреслено мету товариства, щоб самовідданість, моральність і добробут у народі могли чим раз більше розвиватися. Ця мета і тепер звучить сучасно і актуально, і для її здійснення є велике поле діяльності і для влади, і для товариства «Просвіта». Від самих початків відновлення «Просвіти» в незалежній Україні Золочівське відділення товариства усією потугою долучилося до національного відродження. За всі ці роки просвітяни двигнули велику культурно-просвітницьку працю, вони не стояли осторонь і політичних процесів. Сучасні виклики, що стоять перед Україною, вимагають нових підходів, але й того незмінного патріотизму, тієї великої любові до України, якою наснажене серце кожного просвітянина Золочівщини. Просвіта Золочівського краю, що зродив інтелектуалів та провідників нації, талановитих літераторів, митців, науковців краю Мар'яна Шашкевича, Кирила Трильовського, Василя Пачовського, приречена на успіх та процвітання. Тож, прийміть сьогодні щирі вітання з нагоди цього славного ювілею. Бажаю всім, дорогі просвітяни, невичерпного оптимізму, гідної праці у просвітництві, радості, міцного здоров'я, розквіту нашої української України з добрими сусідами під мирним небом. Слава просвітянам, слава Україні! Всечесні отці, шановний пане голово власного товариства «Просвіта», дорогі наші просвітяни і всі присутні в цьому залі, хотів би почати з таких слів. Просвіту горнімо талант і добро, складаємо скарбичку, поборемо зло. Хай Бог береже нашу матір святу, просвіту, колиску твою і мою. 150 років минуло від того часу, коли було створено товариство «Просвіта». І зразу невдовзі воно перетворилося в велику масову національну громадську організацію. А вже на початку 20-го століття це вже була всеукраїнська організація, яка розвинула свою діяльність на всю Україну. І не тільки на Україну, а в інші держави, де були поселення українців. Основною метою діяльності «Просвіти» з часів існування є утвердження української національної ідеї, утвердження державної української мови, розвиток національної культури, відродження історичної пам'яті, формування національної свідомості і піднесення духовності і добробуту українського народу. Пройшло 150 років. А всі ті речі, про які я сьогодні згадав, настільки актуальні сьогодні. Просвітяни 21 століття мають усвідомити становище української нації в постійно змінюваному світі, бачити її перспективу, її спроможність віднайти свій власний шлях розвитку. Уже 150 років просвіта є з народом і просвітлює дорогу мільйонам, і ніколи не робить неправильні кроки. Сьогодні ми святкуємо Шевченківські дні. І сьогодні не можна згадати слова Шевченка. Свою Україну любіть, за нею Господа моліть. І наша сучасна Золочівська просвіта йшла, йде, йтиме шляхом правди, мудрого вчення, відкритих вчинків. І в цьому хай вам допомагає Господь. Бажаю вам успіхів у вашій благородній і нелегкій праці. Велике вам спасибо за вашу працю і низький вам поклін. І слава Україні! Маємо сьогодні за честь від імені Золочівської районної ради адміністрації, Золочівської районної ради вручити подяку Золочівському об'єднанню Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка
за великий внесок у формування національної свідомості, національно-патріотичне виховання молодого покоління, відродження духовності та історичної пам'яті на теренах Золочівщини.